Добрий вечір, пане Мирославе. Вітаю, радий чути, радий бачити. Отже, будемо з'ясовувати, чи всі книги з історії є корисними. І почнімо з розкритикованої книжки «Історія держави української» Романа Піняшка. Які ключові історичні помилки є в цій книзі, на вашу думку? Я думаю, що автора не слід критикувати за те, що він вирішив написати, очевидно, для себе цю книгу. А слід звертати увагу на те, що щоб щось подарувати працю будь-якого історика, треба насамперед мати на увазі, що це професійний історик. Тобто історик, який фахово, глибоко і з використанням джерел займається дослідженням історії. Більше того, я додам, на сьогоднішній день відсутня праця комплексна, яка з точки зору сучасної потреби громадян України, а також цивілізованого світу, якому цікава Україна, підготували таке видання, адже це неможливо зробити одній людині. Ми всі знаємо, що є професія лікаря, але лікарі мають свою спеціалізацію. Стоматолог не може бути добрим хірургом, травматолог, очевидно, не справиться з гінекологією. Ну і, мабуть, терапевт чи офтальмолог повинен займатися саме своєю галуззю. В історії аналогічна ситуація. Людина, котра займається фахово 20-м століттям, дійсно занурена в джерела, глибоко розуміє процеси, навряд чи так само глибоко розумітиме середньовічну історію. Та людина, котра займається ранньомодерним часом, мабуть, не настільки глибоко знатиме пізньоантичні чи ранньосередньовічні реалії. Тому для сучасної української політичної нації давно назріла потреба підготовки колективного, фундаментального, дуже ґрунтовного, а разом з тим для широкого загалу доступного видання, присвяченого українській історії, яке би можна було дійсно презентувати не тільки в українських книгарнях, бібліотеках, закладах освіти, але й переклавши іноземними мовами, не тільки англійською, популяризувати у світі. А скажіть, будь ласка, чи існують в даний час взагалі книги зі 100% достовірним викладом історичних фактів? Якщо ні, то чому? Я повторюсь. Існують книги вчених, котрі заглиблені в свій період часу. Це можуть бути колективи вчених або окремі особи, які ґрунтовно, дійсно, ретельно розбирають свій конкретний час, свій конкретний період, конкретну тему. Це може бути тема як вузька, так і дещо ширша. Але тисячоліття української історії одній особі осягнути настільки глибоко, як всі ми б хотіли, незважаючи і на ті прізвища, які вже прозвучали в ефірі, і які, можливо, не прозвучали, це є неможливо. Це є просто неможливо. На сьогоднішній день силами українських вчених розробляється нова схема української історії. До цієї роботи залучено чимало вітчизняних дослідників. Можливо, з часом українська громадськість, наука матиме можливість ознайомитися з цим виданням. Воно вже мало певне запрезентування в медіа і має назву «Мультифронтир. Нова схема української історії». З іншого боку, я вже багато років поспіль добиваюся від своїх колег і партнерів. Підготуємо разом комплексне видання під умовною назвою. Це моя робоча версія назви. Україна, дві крапочки. Географія, історія, етимологія терміна 1187-1918 років. Для багатьох може здаватися, що все всім зрозуміло. Натомість, на превеликий жаль, як ми бачимо, і не тільки із внутрішнього національного дискурсу, але і з стосунків як з нашим ворогом, так і з нашими країнами
партнерами та союзниками нас знають дуже погано. Стосовно цього якраз моє наступне запитання. Ми зараз маємо із цією плутаниною з книжками, так і з Ілоном Маском, ситуацію, яка завдає іміджевої шкоди Україні. З одного боку, ми на весь світ кричимо, що Росія нас 300 років знищує, а з іншого, самі ж не можемо розібратися у книжках із власної історії. На вашу думку, чи має держава брати на себе відповідальність за контроль виходу і популяризації достовірних історичних видань і навпаки обмежувати вихід і розповсюдження аматорських книг з історії? Бо, по суті, це зараз відповідальність за власний імідж у період війни. Держава має дбати про державну безпеку України. Звичайно, результати перемоги на полі бою, досягнуті Збройними силами України, є наслідком понад 35-літньої діяльності представників усього цеху гуманітарії, істориків, філологів, культурологів та інших. Відтак, держава має обов'язково у подальшому звертати особливу увагу на підтримку цих галузей, не зменшувати обсяг навантаження з української історії, з історії України в навчальних закладах, як це відбувається останнім часом, підтримувати проекти, спрямовані на дослідження, ґрунтовні, глибокі дослідження української історії. А відтак ось цей бекграунд національної безпеки в науковій, освітній та культурній сфері буде ще більш зацементованим, ще більш надійним, додаватиме дійсно українській політичній нації тієї єдності, в якій ми пересвідчилися після 24 лютого 2022 року, і якою всі ми хотіли і прагнули, хоча всі ми прекрасно знаємо, в яких умовах розвивалася українська гуманітаристика останні понад 30 років. Не можна сказати, що це були ідеальні чи близькі до ідеальних умов. Держава має змінити своє ставлення в цьому напрямі, і, звичайно, з плином часу результати не змусять себе довго чекати. Дякую вам за ці думки. Ідемо далі і бачимо, що ворожа країна, її пропаганда, її фейкові історичні наративи якимось чином дісталися до Ілона Маска. І це свідчить про, вірніше, чи свідчить це про те, що російська пропаганда все ще сильніша, ніж українська правда, навіть в рамках масштабної інформаційної кампанії, яку Україна зараз проводить? Російська ворожа пропаганда, оперта на лжеісторичних наративах, без сумніву, не зупинятиметься ні на мить задля того, щоб нашкодити і нашій державі, і нашим людям, і загалом іміджу України у світі. Наше завдання – працювати як в контрпропаганді шляхом проведення дійсно тих історичних студій, про які я вже згадав, але і шляхом ознайомлення західного світу, який є головним нашим союзником, із досягненнями нашої історії, нашої культури, шляхом поширення популярності української мови, шляхом збільшення охочих її вивчати за кордоном. Тому що українська мова – це є мова країни-переможця, це є мова нації-переможця. Відтак, дякую. Через вивчення української мови і історії нас знатимуть краще. Отже, якщо говорити про книжки на експорт, все ж англійською, на вашу думку, які книги з української історії найбільш точно її висвітлюють на даний час? Сьогодні згадували прізвище професора Сергія Плохія. Це найвідоміший, мабуть, український історик, що працює в найпрестижнішому американському вузі. Поряд можна назвати американського історика Тімоті Снайдера. Його дуже хороші, як для американського споживача, лекції з української історії, котрі він читає в Єльському університеті. Не знаю, чи сам Ілон Маск зацікавлений в зануренні в українську історію, адже його склад характеру і погляди дещо відрізняються від пересічного, можливо, громадянина і України, і інших країн, але для тих, хто дійсно цікавиться українською історією,
можна дійсно звернутися до праць вчених, прізвища яких я назвав, хоча їхня кількість, звісно, більша. Дякую за ваші рекомендації. Перейдімо до історії України для українців. На що в першу чергу варто звертати увагу пересічному українцеві, зовсім не історикові, при виборі книги з історії, аби випадково не натрапити на, наприклад, псевдоісторичну? В цьому плані я б порадив радше не книги, можливо, такі медійні проекти, які існують уже досить тривалий час, і в яких можна дійсно добрати собі матеріал до смаку і до снаги, які набирають популярності щодня в нашому медійному просторі. Це три проекти. Це локальна історія. Автором проекту є Віталій Ляска, наш колега зі Львова, і разом з тим його інтерв'ю під умовною назвою «Без брому». Це відома фраза, яка стосується української історії. Це відносно молодий проект під назвою «Історичний вебінар», котрий із бомбардованого Харкова щоразу проводить Владислав Яценко, а також проект, який курується на дещо вищому рівні після 2014 року, це «Лікбез. Історичний фронт» і його куратор, один із кураторів Кирило Галушко. Кожен із цих проєктів має текстову версію і аудіо- чи відеоверсію записів на різні теми української історії від пізньоантичних часів до, очевидно, початку 21 століття. Тому я раджу зацікавленим в дійсно якісному розумінні української історії заглядати на, власне, ці значить, форуми, на ці сайти і відповідно до своїх потреб знаходити матеріал, який кожного цікавить. В цілісному вигляді, нагадаю, сучасна концепція української історії, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, можливо, це тільки моя приватна думка, але гадаю, що не тільки, не існує. Над цим ми продовжуємо працювати, і я щиро вірю, в найближчому майбутньому громадськість, українська політична нація, наукові кола таку концепцію отримують. А скажіть, як ви ставитеся до ще інших альтернативних джерел для вивчення історії? Скажімо, YouTube-канали тих же братів Капранових, чи подкасти Ярослава Грицака, або навіть документальні фільми? Професор Ярослав Грицак є авторитетним, знаним в Україні і за її межами професійним істориком, котрий насамперед спеціалізується на історії 19-го і частково 20-го століття. Тому, гадаю, є сенс користуватися його досвідом. Він знана, досвідчена і дуже глибока людина. Стосовно братів Капранових, очевидно, цього сказати не можу, оскільки вони не є професійними істориками. Я ще раз закликаю черпати зізнань професійних істориків, котрі сидять глибоко в джерельному матеріалі, котрі розуміють нюанси роботи із писемним джерелом, написаним часом різними мовами, але джерел, котрі стосуються української історії. Тому при виборі YouTube-каналів теж потрібно бути обережним. Мабуть, спершу слід прочитати невеличку біографічну довідку про авторів, котрі в цих YouTube-каналах пропонують свої погляди, задля того, щоб зрозуміти, чи часом не є ці автори інженерами, моряками, можливо, військовими, можливо, лікарями за професією, хобі яких є історія. Дякуємо вам величезне за цю розмову і за ці рекомендації. Я спілкувалася з істориком Мирославом Волощуком про корисні і не дуже книжки з історії України.